небі чистому така бездонна просень. Воно безмежне і кінця нема. У рідному краю співає пісню осінь, а пісня та і ніжна, і сумна. Чарівна й ніжна пісня від любові, сумна від того, що краса пройде. А ту ж красу не передать у слові, вона у кожне серденько дійде. Краса природи, веселкове диво, в ній дивовижні чисті кольори. Осінньо всюди, райдужно, красиво, і синє небо дивиться згори.